наказ від 31.03 2016 року номер 208 ОС по особовому складу Департаменту захисту економіки, відповідно до якого було звільнено займані посади майора поліції Волошина Олександра Євгеновича. Є чіткі позиції, на яких би хотілося би зупинитися. Поліцейським є громадянин України, який склав присягу поліцейського. Проходить службу на відповідних посадах у поліції, якому присвоєно спеціальне звання поліції. Що на суд, мій довірений не проходить присягу, не приймав відповідно. З 17 по 22 підтверджено відповідними документами, він знаходився на лікуванні. Є і в той час, коли проходила атестаційна комісія. Центральна атестаційна комісія, відповідно, мала би зазначити, що даний, скажімо так, поліцейський не з'явився в зв'язку з лікарняним чи будь-якими іншими причинами, не проходив тестування. Яким чином, Фузимовичу, 20.02.2016 року, маючи проходити атестацію, бо вона переносилася, перебуваючи на лікуванні в Рівному, знаходився в місті Луцьку, де вступив в перепалку з працівниками поліції, з'ясовував якісь стосунки. Я не кажу, що там вчиняв, не було того, оскільки факту немає. Але є сам факт того, що він перебував у місті Луцьку, а не на стаціонарному лікуванні. Як це розцінювати? Поясніть, будь ласка, суду. Що це означає? Шановний суд, зі слів я можу одне повідомити. Є підпис номер 3507. І чітко зазначено, що хворий випускався за порушення лікарняного режиму, відсутній палаті, відповідно. Є такий підпис. Він дійсно перебував, і якась була сімейна необхідність, мабуть, щоб він долучився, оскільки була, оскільки народилася в нього маленька дитина, можливо, якась була допомога потрібна, чи ще щось. З яких причин більше я не можу вам повідомити, тому що я вважаю, що це були якісь сімейні обставини, які йому були необхідні. Суд постановив. Задоволені позову Волошина Олександра Євгеновича до Національної поліції України, Центральної цивільної комісії номер 6 апарату Національної поліції України, Департаменту захисту економіки Національної поліції України про визнання протиправного та скасування рішення наказу, оновлення на посаді Тетяни середнього заробітку за час виночного прогулу відмовити повністю. Постанова набере законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги в стану статті 186 КАС України.